981 кілометр доріг перебувають на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області з грудня місяця. Дороги Ужок – Нижні Ворота та об'їзну міста Мукачева довжиною 46,5 кілометрів передали службі в грудні. Близько 6 мільярдів гривень виділили на ремонт доріг. На даний момент вже введено 216 кілометрів доріг, 216,1. Плануємо ще до кінця року ввести 5-7 кілометрів. 258 кілометрів доріг відремонтували в 2022 році. Наразі дві третини доріг, які обслуговує служба автомобільних доріг у Закарпатській області, введені в експлуатацію. Цей рік проводилися ремонти такі великі досить на таких дорогах, як М-23 Берегово-Виноградово, Велика Копання, М-25 – це Велика Добронь-Янош, і Н-09 – це Мукачево, Рахів, Богородчани, Івано-Франківськ, Львів, Н-13 – Львів-Самбір-Ужгород, Р-21 – Долина Хуст, Т-07-37 – Хуст-Шаян, Т-07-19 закінчувалася Іршава-Виноградово. На 2022 рік відомство планує відремонтувати ряд доріг М-06 Київ-Чоп, М-08 об'їзна міста Ужгород та Ужок-Нижні Ворота, яка цього місяця перейшла на баланс служби Т-07-12 Перечин-Свалява. Амбітний план на 2022 рік – це 245 кілометрів відремонтованих доріг. Н-09 ми повністю всю введемо в експлуатацію. Н-13 так само у нас дорога у гірській місцевості пролягає, у Жоцький перевал, знаєте. Ми планували в цьому році ввести її повністю, але складні умови виконання робіт, перевал, сувні процеси і трохи ми не встигли ввести її в експлуатацію. Але я думаю, що до кінця 2022 року вона повністю буде відремонтована і введена в експлуатацію. 45 кілометрів тротуарів та 3 кілометри освітлення доріг зробила служба автомобільних доріг у 2021 році. В минулому році освітлили 1 кілометр та зробили 28 кілометрів тротуарів. Зараз у нас такі дороги, як Н-09, Н-13, Р-21, які пролягають у гірських місцевостях, де не було ні тротуарів, ні освітлення. Зараз у нас Н-13 від Ужка, ми йдемо до Великого Березного, практично кожне село освітлюємо, зроблені тротуари. Н-09 ми почали з Бичкова і тягнемо тротуари аж до Ясіня в кожному селі. Р-21 так само ділянки у нас практично у кожному селі, ми стараємося разом з проєктантами і поробити, щоб тротуара. В 2022 році планують відремонтувати всю дорогу Київ-Чоп до Нижніх Воріт, охоплюючи Мале Карпатське коло. Це Київ-Чоп Т-07-18, Нижні Ворота Воловець-Міжгір'я, Т-07-20 Міжгір'я-Синевир, Т-07-24 Синевир-Синевирська Поляна, Р-21 Долина Хуст і Хуст-Шаян.